Renault Kangoo, 2001 рік випуску, двигун 1.9, це дизельна? Дизель. Який пробіг у нього? А можете включити, подивимося. Телефон 900-771. Пізнавай світ з нами. Просто треба сказати, який пробіг. І зараз завести тут. Попрацював. Крашений, не битий. Автомобіль фарбований. Збита фара. Можеш підняти капот, завести. Тільки мене не знімає. Ні-ні.